Інформацію про те, що в одній із аптек міста без рецептів відпускаються нарковмісні лікарські засоби, поліцейські отримали від представників громадськості. При виїзді на місце події їхні свідчення підтвердилися. В ході санкціонованого обшуку в цій аптеці правоохоронцями було ізнято більше 5 тисяч ампул дімедрола, більше 200 кодеїносодержащих таблеток, які хранились в цій аптеці без відповідних розрішень і відпускались, відповідно, громадянам теж без відповідних на то розрішень і рецептів. Вилучені засоби направили на експертизу. Слідчі встановлюють усі обставини протиправної діяльності закладу та роль кожного з працівників аптеки у цьому процесі. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 320 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 4 років або позбавлення волі на строк до 3 років.